Одна воронка, а там на плану. Та не на плану, та ну там переулку. А друга я тільки вийшов на вулицю. Як улупило, мене накрило там грязюкою усім. А жінка кричить, прийшлось, блін, залазити. А вона тут присипала було. Слов нема просто. Що можна відчувати, як ви думаєте? Всю жизнь, блядь, прожили в этом домі. Всю жизнь, ще баба з дідом строїли. 68 год прожив, а тепер хоч під забор. Пятеро. Одна осталась. И собак тут было, там собаки лежат где-то. Сподіваємося, що світ це побачить, що нададуть допомогу нашим військам, можливо, якась допомога нашому цивільному населенню гуманітарна. Ну, основна, це на мою думку, основна допомога – це, я думаю, що це зброя для наших Збройних сил України. Щоб дійсно повністю всю надати достойну відсіч і прогнати окупантів з території України.